37 років, багатодітна мати. Жінка виховує трьох синів віком 11 років, 8 років та найменшому 8 місяців. Ірина на протязі багатьох років потерпає психологічного насильства, свідком якого є діти. Жінка неодноразово повідомляла поліцію, проте кривдник відбувається профілактичною бесідою або адміністративним штрафом. На початку року жінка вирішила протистояти чоловіку-насильнику та подати на розірвання шлюбу. Проте суд відмовляється відкритті провадження, адже жінка виховує дитину, яка не досягнула однорічного віку. А те, що чоловік чиняє психологічне насильство над жінкою та дітьми, до уваги не бере. Якби була ратифікована Стамбульська конвенція, то пані Ірина могла б розірвати шлюб та захистити себе та дітей від психологічного насильства. Ратифікуйте Стамбульську конвенцію, надайте постраждалим ефективний захист.